У миколаївських правоохоронців новий очільник начальником обласного управління Національної поліції України призначено Олександра Анохіна. Його попередник Юрій Мороз відтепер займається науковою роботою у центральному апараті Нацполіції у Києві. Представляти нового очільника особовому складу та журналістам 3 травня приїхав голова Нацполіції України Сергій Князєв. Перш за все, він подякував за ефективну роботу екс-керівнику миколаївських правоохоронців Юрію Морозу, який тепер перейматиметься законотворчою діяльністю в столиці. Зараз нам треба практичні працівники, які допоможуть в законодавчій ініціативі продовжувати реформування Національної поліції, але в Києві не дуже достатньо вистачає фахівців, які могли б ефективно допомагати профільному комітету готувати нові законодавчі акти, які продовжать реформу поліції. Новопризначений очільник поліціянтів Олександр Анохін, впевнений Сергій Князєв, буде гідним свого попередника. Весь свій час він працював в Донецькій області, Херсонській області, на оперативних посадах і зарекомендував себе з позитивної сторони. Основним завданням начальника обласної поліції Сергій Князєв назвав підтримку того темпу роботи, в якому працював особовий склад миколаївських правоохоронців під керівництвом Юрія Мороза. Перший звіт Олександра Анохіна, головний поліціянт України, має намір заслухати через 2 місяці після його вступу на посаду. Лариса Євсєєва та Ігор Невідомський для «Об'єктиву». І під час брифінгу для журналістів Сергій Князєв встиг прокоментувати і декілька резонансних справ для Миколаївщини. Зокрема, хід розслідування самогубства льотчика-героя, директора Миколаївського аеропорту Владислава Волошина, який застрелився у власній квартирі 18 березня. За інформацією головного поліцейського України, наразі експерти проводять посмертну судово-психологічну експертизу, результати якої дозволять розставити усі крапки над «і». Ті висновки, які ми надіємося отримати від судового експерта, найважливі будуть для спростування або підтвердження декількох версій найбільш основних і вірогідних. І тому ми контролюємо центральним апаратом, головним слідчим управлінням, щоб максимально в зжаті строки отримати цю експертизу і продовжити ефективно просувати слідство.